Добрий вечір, Володимир. Коротко про те, як грати в гру. Значить, зараз ми бачимо ігрове поле, його основні елементи. Внизу шкала етапів шкільного громадського бюджету, кроки від 1 до 10. Посередині поля ми бачимо умовну школу, на основі якої ми розробляємо ідеї, напрацьовуємо проєкти. Ну і елементи цієї школи, стадіон, парк тощо. Зліва ми бачимо лінійку структури органу місцевого самоврядування, яка відповідальна за впровадження шкільного громадського бюджету, а також реалізацію проєктів від мера аж до конкурсної комісії. Зліва ми бачимо цільові групи. Ми говоримо про те, що проєкт шкільного громадського бюджету він повинен бути спрямований на певну шкільну аудиторію для того, щоб задовольнити їх потреби. Також ми говоримо про те, що обов'язково проєкт повинен бути інноваційний і інклюзивний. Це три ключові моменти, на яких ми зосереджуємося, коли учні розробляють ці проєкти. Ще раз, інноваційний, інклюзивний і для певної цільової аудиторії. Зправа ми бачимо таке пусте поле для напрацювання кошторису. Як ми заповнюємо, які фішки, які етапи, зараз ми поговоримо. Значить, в нас, як зазвичай, є ігровий цикл. Спочатку суть його в тому, що спочатку ми повинні визначити, які етапи шкільного громадського бюджету ми повинні пройти. І під час визначення кожного з цих етапів ми повинні визначити, які дії ми повинні зробити на тому чи іншому етапі. Ну, а також проговорити, які документи, наприклад, необхідно підготувати школяру, чи школярці, чи вчителю, чи вчительці, для того, щоб цей етап вважався пройденим. Тобто, з боку школи він реалізований, вони щось зробили, а з боку школяра він проявив якусь активність. Наприклад, подав проєкт, сформував команду, зібрав певну кількість голосів. Для цього всього ми розробили якраз два види карток. От вони такі сині – це картки етапів, і зелені – це картки дій. Коли ми вже говоримо про картки, то ще є два типи карток. Картка, яка позначає певну локацію в школі, наприклад, класна кімната, столова, їдальня, точніше, інші кабінети. Таких карток тут багато, вони всі роздруковані англійською мовою. Також є фішка такого смайлика, це фішка, яка ходить по нашим етапам. Є фішка, яка позначає певні елементи цього поля, наприклад, цільову аудиторію або відповідальну структуру. Є фішка проблеми шкільної, є фішка ідеї, яку ми хочемо реалізувати, або проблеми. Значить, як відбувається вся ця гра? Ми звертаємося до наших учасників і умовно кажемо, що колеги, давайте згадаємо наші часи, шкільні часи, якою була наша школа, нам всім це подобалось, комусь щось не подобалось, але, на жаль, ми повернутися до школи вже не можемо. Давайте уявімо, що, наприклад, ми в тих часах, в яких ми навчалися, які проблеми, які були негаразди, що ви хотіли змінити в своїй школі. Для початку давайте взагалі згадаємо, що було в вашій школі. Які кабінети, наприклад, бібліотека. Хтось нам каже, що в них був спортивний зал. Ми беремо фішку і кладемо на ті елементи школи, де воно знаходиться. Хтось каже, що у них була, наприклад, амбулаторія. Ви питаєте, де ця амбулаторія? Покажіть, куди її поставити. Він каже, сюди, ставити. Таким чином ми визначаємо елементи локації школи, де відбуваються певні активності, про які знають школяри, в нашому випадку наші учасники. Обов'язково ми згадуємо про те, що у школи є ще стадіон і певний сад чи ділянка двору якась. Коли ми розставили ці всі фішки,
картки, точніше, локацій шкільних, ми кажемо, добре, локації розставлені, ну, які проблеми ви згадаєте, у вас були, наприклад, ті, що стосувалися бібліотеки чи спортивної зали, ну, вони повинні зазначити, що, наприклад, було мало цікавої літератури, чи було мало якогось інвентаря. Тоді ми беремо червоні фішки, їх багато, червоний такий хрусний смайлик, і виставляємо на ті об'єкти, де у нас вони заявили певні проблеми. Може бути така ситуація, що вони на всіх об'єктах зазначать проблеми. Добре, але ми згадаємо, що ми ведемо симуляцію гри, тому ми повинні обрати лише, наприклад, одну ідею для того, щоб зараз пограти. Хоча, в принципі, в реальному житті, коли працюють там 5-6 учнів, то у нас є 6 закладок матриці, і вони паралельно все це відбувається, вони всі можуть напрацьовувати ці проекти. Ну, у нас часу мало, тому ми беремо лише один проект і працюємо без матриці. Ми показуємо лише, як відбувається гра і моделювання шкільного громадського бюджету всіх етапів на шкільній дошці. Коли ми визначили проблемні, так би мовити, локації, визначили проблеми, ми кажемо, ну добре, треба ж вирішувати ці проблеми. В нас є 10 етапів шкільного громадського бюджету, певні кроки, які ми повинні пройти. Як ви думаєте, які кроки необхідно, перший, який крок треба зробити на старті для того, щоб почати вирішити цю проблему? Значить, ну, вони повинні сказати, що ну, треба ж ідею якусь для вирішення проблеми. І тоді ми виклали тут картку ідея під пункт номер 1, перший етап. Ну, звичайно, вони не знають, які є етапи. Вигадувати угадайку грати не треба. А для того ми беремо всі ці картки, викладаємо на ігрове поле таким чином. Послідовно всі картки викладаємо. І тоді вони дивляться на ці картки і кажуть, о, ну я думаю, що не проєкт, спочатку треба, перший етап називається не проєкт, перший етап називається ідея. Ви кажете, добре, ви правильно кажете, і кладете цю картку сюди, а інші картки залишаються тут. Точно так же ми робимо з картками дій. Ви теж їх викладаєте на ігрове поле, просто в онлайні їх не треба нікуди викладати, тому що можна просто так от підвести, і їх видно. Да? Ми питаємо і кажемо, от оберіть, яку дію ви хочете зробити. Ну, відповідно, далі ви питаєте, добре, ви брали перший етап ідею, давайте все ж таки вирішимо, яку проблему будемо вирішувати. Вони кажуть, ну давайте нестача книжок в бібліотеці. Добре, ви берете зелений смайлик і кладете його на бібліотеку. В реальній грі таких зелених смайликів може бути багато, тому що кожна дитина повинна напрацювати свій проєкт. І відповідно вона може покласти цей зелений смайлик на свою бібліотеку. Або буває так, що за столом сидять декілька дітей з одної тої ж самої школи. І вони починають обговорювати, ні, давайте краще на бібліотеку, давайте краще візьмемо спортзал. Тобто тут починається така цікава дискусія між ними, і тут можна з ними говорити, чому саме актуальна бібліотека, чому саме актуальний зал, залучити школярів з інших шкіл, щоб вони також обговорили актуальність тої чи іншої ідеї, яку вони хочуть напрацювати. Після цього в діло в нас вступає наш смайлик. Ну, тобто він покроково так от ходить від одного етапу до іншого. Ми зараз не ускладнюємо там всякими іншими кроками, от просто по етапам входимо. Тобто ми зараз знаходимося на етапі ідеї. Ви їх питаєте далі. Ну добре, обрали ви, що у вас немає книжок, ви хочете купити книжки. Прекрасно. Що треба зробити вам на цьому етапі? От різні є дії, які ви можете зробити. Ну, наприклад, я не знаю, от яку ви хочете обрати, ви їх питаєте. З цих картки лежать, ви кажете, яку ви хочете обрати. Звідки ви самі дізнаєтесь, яку дію треба обрати, яка послідовність етапів. Я роздрукував спеціальну підказку. Ось вона, ця підказка. І тут все написано, що
на етапі ідея, от етапи всі позначені, треба зробити інформування і сформувати команду. Документ, ну це фактично команда, перелік прізвищ, ім'я по батькові. От, ну, результат, сформована команда. От, треба уточнюючі запитання можна їм задати. Тобто ця підказка у вас лежить перед вами, ви запитуєте і кладете, відповідно, якщо ви неправильно сказали картки, кладете ці картки біля того чи іншого етапу. Ну от, наприклад, що там інформування, от ми шукаємо картку інформування. Так от зверху кладемо. Тут картки трошки великі, але на ігровому полі вони там достатнього розміру. Ну і сформувати команду. От, формувати команду. От ми вже зрозуміли, що на етапі ідеї треба зробити такі-то дії. От, ви дивитесь в ту підсказку і можете ще запитати, що таке команда, да, як вона виглядає. Да. Не просто умовний перелік якихось дітей. Треба написати їх на листочку. Чому треба написати на листочку? Тому що кожен член команди буде мати якусь роль. Тобто далі після прізвища ми запишемо, чим він буде займатися в команді. Ну, тобто тут можна уяву включати дуже багато. От. Далі наш капітошка йде на другий етап, ви кажете, який, на вашу думку, другий етап? Вони такі, да, от обрали карточку проєкту. От ви кажете, да, добре, правильно ви обрали. Я не буду все тут проходити, ви просто відкриваєте оце і йдете по всім цим етапам. Їх не так уже багато. Тут є одна особливість. Вона пов'язана з етапом 8, 9 і 10. Я на них зосереджусь зараз. Значить, напевно, я не на ігровому полі зосереджусь, а от тут. Значить, яка ситуація? Ми кажемо, що результатом шкільного громадського бюджету не є закупівля там якогось холодильника, окулярів VR чи пуфіків, от, або інтерактивних дошок. Результатом шкільного громадського бюджету є те, як школяри користуються цими товарами і послугами, які вони закупили, для того, щоб вони їх, ну, вони сприяли розвитку шкільної спільноти. Тобто ми їх питаємо, чи вважаєте ви, що етап 8, коли вони кладуть картку переможець, це етап, коли завершується все. Тобто і автор, і команда можуть відпочивати. Правильна відповідь – ні, не завершується. Ви питаєте, що далі, як ви думаєте, що далі? Тобто ви виводите їх на саму суть шкільного громадського бюджету. Користуємось результатом. Тоді ми говоримо про те, що таке імплементація, результат проєкту, тобто це процедура, закупівлі, товарів, послуг, вони їх отримують в школу, а далі результат. І саме результатом треба користуватися. І ви питаєте, а як ви будете користуватися там інтерактивною дошкою? Як ця інтерактивна дошка, яка опинилась в вашій школі, вплине на розвиток вашої громади? От вони починають, а давайте там якісь заняття проведемо нові, а давайте якийсь там інтерактив, може якийсь там курс розробимо спеціальний, або пуфік, давайте проведемо якісь там засідання наших яких там комісій чи груп якихось по інтересам і таке інше. Тобто от на це треба акцентувати увагу. Тобто, проходячи від першого до останнього етапу, викладаючи послідовно всі оці от картки етапів і дій, ми безпосередньо і проходимо всі етапи шкільного громадського бюджету. Значить, які запитання можуть бути? Я зараз не зосереджуюсь на цьому циклі, він стандартний. Тут відповідаєте на питання, тобто капітошка повинен переходити з пункту 1, 2, 3, 4, як в нашій звичайній грі. Просто кого ми тут, якщо тут кого там стосується це, то ми беремо цю зелену фішечку і задаємо питання. От, стосується ваш проєкт, коли ми розробляємо проєкт цільового, враховуємо потреби цільової аудиторії, там дівчат, хлопчиків, дітей з інвалідністю. На етапі реалізації ми цю карточку можемо покласти там на конкурсну комісію чи школу, тобто хто займається реалізацією проєкту, ви питаєте їх на етапі реалізації. Школа, а не управління освіти, школа, тобто правильно от сюди треба покласти. Хто організовує голосування? Конкурсна комісія, правильно сюди треба покласти. Тобто треба такі питання
Це просто в положенні читається, і коли ти читаєш положення під місто, ти розумієш, які питання. Тому підготовка до цієї гри – це по факту вивчення цього положення. От, і основних його етапів по місяцям. Інакше нічого не буде. Значить, тому от цей Капітошка постійно ходить. Результат, що таке результат? Ну, це, безперечно, переход Капітошки на пункт номер 3. Тобто пішов на пункт номер 3, задаєте питання, от, і потім він перескакує, що саме треба робити. От, значить, так, от, питання ще щодо бюджету проєкту. Значить, як тут все відбувається? У нас в онлайн-грі тут можна писати щось. У вас писати нічого нема. Значить, ми просто беремо папір, білий папір, і ми його ріжемо на такі стрічки. І діти записують ці стрічки, назву товара чи послуги і вартість. Ну і потім вони підраховують цю вартість. І в проєкт вони вже в матрицю, яку проєктну, вони записують загальну суму. А також там є окрема колонка, вони туди переписують ці назви товарів і послуг. На другому тренінгу ми вже проходимо ще раз коротко про наші етапи, і більш детально ми проходимо і дізнаємося про кошторис. Це от така от, в принципі, гра. Тобто запитання, відповідь, який етап, які дії, от, що далі, і що далі, етап, які дії, які документи, хто відповідає, на який очікуваний результат. Тобто ми от ходимо по такому колу, поки не дійдемо до 10-го етапу. Є моменти, пов'язані з адаптацією положень. Не всюди є, наприклад, підтримка, збір підписів підтримки, супорт третього етапу не всюди буває. Ну, нічого, ми тоді граємо і не завершуємо 10-й етап, ми скорочуємо всю гру. Нічого з такого страшного в цьому немає. Тому саме на ігровому полі не зазначені тут ніякі підписи, етапи і таке інше. Ну, це коротко про те, як грати. В мене все. Дякую.